Я би одразу хотів би вступити в дискусію з Віктором Сергійовичем в плані того, чи шкодить оцим людям, які сьогодні перебувають при владі, те, що вони є слабкими політиками і ніякими політиками. От, згадується старий-старий анекдот про мавпу, яка сиділа на березі річки і там полоскала шкірку від банана в воді. До неї підійшов лев і запитав, каже, що ти робиш? Каже, що ти робиш? Вона каже, дай, каже, $2, каже, я тобі скажу, що. От, він дає їй $2, вона каже, просто полощу, каже, шкірку від банана. Він каже, ну і дура. Каже, дура дурою, але своїх $20 в день маю, каже. От, так що так само і вони. Слабкі-слабкі, але диктатуру в країні вони вже починають вибудовувати, причому те, що не вдалося ні Кучмі, ні Януковичу, ні Порошенкові, фактично вдалося Зеленському і Єрмакові. Вони дуже активно, не маючи при чому абсолютного уявлення про те, чи ще донедавна не маючи уявлення про те, як функціонує держава, як функціонують політичні інструменти чи інститути, от вони просто, що називається, навмання, вони почали вибудовувати справжню авторитарну систему, систему авторитарного управління країною. При цьому в країні там одна особа, і це не Зеленський, а Єрмак, є на сьогоднішній день одночасно і президентом, і прем'єр-міністром, і спікером Верховної Ради, і міністром закордонних справ, і ще багато ким. Тому що так, і головою Ради національної безпеки і оборони, хоча там уже на паях із деякими олігархами. От. Що стосується подальшого? Ну, насправді вони створили таку систему, і тепер невідомо, що з цією системою, як ця система буде розвиватися. Тому що від цієї системи можна очікувати чого завгодно. Логіка не спрацьовує зараз, от звичайна логіка. Абсолютно ірраціональна ситуація в країні, абсолютно ірраціональні люди, які прийшли до влади в країні, і очікувати від них якихось раціональних кроків не доводиться. В принципі, і сьогоднішня ситуація цієї війни із олігархами, яка складається в країні, вона насправді є також доволі ірраціональною, оскільки вона є абсолютно шкідливою за своєю суттю. Так, вона ефектна, вона дає ефект, ми воюємо з олігархами. Але чи прораховано усі ходи, всі можливі ходи, чи прораховано усі наслідки, і чи прораховано усі ризики в даній ситуації? Людям подобається, так, воюємо з олігархами, але люди керуються поняттям справедливості. Що таке справедливість? Це не що інше, як облагороджена форма заздрощів. От, справедливість саме до цього і зводиться. Якщо ми не хочемо говорити про заздрість, ми говоримо більш облагороджену форму справедливість. От, так що от в даній ситуації от так воно і виникає. Фактично створюється така необільшовицька політика. От, все у всіх отнять, між усіми розділіть. Хоча насправді це тільки необільшовицькі гасла більше. Що стосується різних процесів, які відбуваються в країні. Хтось говорить про олігархічний консенсус, от хтось говорить про деолігархізацію. Але насправді дійсно ми маємо з одного боку спроби деолігархізації з боку влади, і ми маємо ще один процес, який у нас до кінця не описаний і не усвідомлений, це процес деголобордікізації президента України. Олігархи ставлять на меті не скинути президента, не усунути його, не провести там якийсь переворот, змову, заколот чи ще щось. От, вони ставлять за мету фактично показати пересічному виборцю, що Володимир Зеленський – це не Василь Голобородько. Я не маю на увазі поета відомого, я маю на увазі героя відомого телевізійного серіалу «Слуга народу». Так от, в даній ситуації все робиться для того, щоб показати, що Зеленський – це не Голобородько. Все почалося з того, що фактично ця хвиля почалася саме з того, що на Заході було оприлюднено дані про офшорні рахунки президента. Причому про них знали, про них говорили до того, але акцент було зроблено саме на Зеленському.
хоча б фігурувало в десяток ще інших політиків західних, але на обкладинку Гардіана винесено було саме Зеленського. І, відповідно, найбільший скандал саме спричинилася довкола Зеленського. І після цього почалася якраз хвиля викриттів. От, з викриттями в більшій чи меншій мірі виступали і Разумков, і Аваков, і цілий ряд інших людей, які почали говорити про якісь певні моменти, які пов'язані із Зеленським. І цей процес далі продовжується. Я не думаю, що насправді варто говорити вже про війну між Ахметовим і Зеленським. Війни ще повноцінної немає. Є процес, скажімо так, взаємної демонстрації можливостей. От, відповідно, Зеленський говорить про деолігархізацію і має на увазі одного головного олігарха. Тим більше, що вороги Ахметова зараз дуже активно присутні в оточенні Зеленського. Тінь того самого Віталія Гайдука, вона нікуди не зникала. Вона стоїть за плечима у Данілова, вона стоїть за деякими рішеннями Ради національної безпеки і оборони і так далі. Що стосується якраз Ахметова, його телеканали, вони роблять усе, щоб продемонструвати, що Зеленський – це не той Зеленський, за якого голосували у 2019 році його виборці. Що стосується подальших кроків, я не думаю, що це буде війна на знищення. Хоча б тому, що Ахметов не має політичних цілей. Ахметов не переслідує політичні цілі, він не ставить за мету стати самому президентом України чи поставити когось із свого оточення президентом України. Скоріш за все, у нього на першому плані є бізнес-інтереси. І якщо, умовно кажучи, завтра буде узгоджено між Офісом Президента, погоджено певні інтереси, пов'язані із функціонуванням бізнесу Ахметова, то, відповідно, дуже скоро цілий ряд критичних матеріалів можуть зникнути із ефірів деяких телеканалів. От, що ж стосується самого Зеленського, наприклад, він чудово розуміє, що Ахметов – це третина всієї валютної виручки України, валютних надходжень в Україну, це 20% промисловості України і так далі, і так далі. Так, ні, я думаю, що розуміє. Чи принаймні, знову ж я повертаюся до того, що державою керує не Зеленський, державою керує Єрмак, а Єрмак точно це розуміє. От, що, так, при цьому, коли ми говоримо про цих два конфлікти, які склалися, чи, вірніше, один конфлікт, в якому є з одного боку олігархи, з іншого боку президент, давайте не будемо забувати, що існує ще велика кількість ризиків, які детерміновані ззовні. Це, з одного боку, ризик з боку Росії, він нікуди не зникав, і він залишається, і, відповідно, Росія всіляко буде сприяти тому, щоб в Україні, принаймні, відбувалася дестабілізація. Тому що Україна – це зручна ілюстрація для тих самих російських політиків. От, подивіться на Україну, подивіться на цей весь бардак, ви хочете, щоб так само було в Росії, умовно кажучи, тоді підтримуйте там тих, хто виступає проти Путіна. Ви хочете побачити Росію без Путіна, подивіться на Україну. Це головна тема всіх російських телевізійних шоу, і відповідно заради цього і вся картинка і робиться. Не для того, щоб там знищити Україну. Україна їм потрібна, власне, як ілюстрація така. Дестабілізована Україна, розбалансована Україна, бідна і без перспективна. От в такому вигляді хотіли би її бачити. Тому буде всіляко стимулюватися саме такий процес, саме така картинка. З іншого боку, є не менш небезпечний Захід, який, з одного боку, нам намагається нібито на словах допомагати, з іншого боку, фактично, західні транснаціональні корпорації, західні інтереси, вони все більше і більше присутні в Україні. І, знову ж таки, ті самі олігархи, про яких ми вже тут згадували, вони перебувають у ситуації або відкритого, або латентного конфлікту, як з Росією, так і з Заходом. Знову ж. От, тому деолігархізація, вона за великим рахунком, гасло, знову ж таки кажу, добре, гасло цікаве, гасло яскраве, ефектне, але не ефективне, тому що насправді воно буде тільки йти на загальну шкоду, послаблюючи Україну в цілому, послаблюючи її економіку. Зникнення олігархів не означає, що у нас одразу почне розвиватися середній клас. Місце олігархів займуть транснаціональні корпорації, які, принаймні, є більш цинічними, більш
скажімо так, менш відповідальними, ніж деякі представники великого бізнесу. Що ж стосується політичних сил і політичного процесу? Той самий Зеленський далі продовжує жити в парадигмі виборів 2019 року. Він далі змагається із Порошенком за те, хто має бути президентом. Відповідно, він не уявляє собі, що нова виборча кампанія потребує нових підходів і абсолютно нового розуміння. Для нього це далі бачення його наступних президентських виборів – це перепідтвердження свого президентського мандату. Я не сумніваюся, що він піде на вибори, хоча раніше він заявляв про те, що він тільки на один термін прийшов, апетит приходить під час їжі. От що стосується Порошенка і Медведчука, вони намагаються на сьогоднішній день закапсулюватися у тій ніші, яка у них з'явилася, і, відповідно, не дай Боже, щоб не гірше, це їхній принцип. От є там по... Там 15 у Порошенка, там десь приблизно там 10 у того ж самого ОПЗЖ, причому це на двох Медведчука і Бойка. Медведчука я говорю загально, я не говорю так, тобто це як, в принципі, так, це просто саме це такий символ от цього середовища. Ну і, відповідно, коли мова заходить про Юлію Тимошенко, як показує соціологічне дослідження, вона зараз наростила свою електоральну присутність і свої рейтинги, насамперед за рахунок відтоку голосів від «Слуги народу». Це в першу чергу від «Слуги народу», бо коли ми подивимося в 2019 році, поява Зеленського, вона призвела до того, що від Юлії Тимошенко перейшли в табір Зеленського значна частина голосів, приблизно половина фактично відійшли. Тепер є значна частина розчарованих, вони відходять назад до неї. Зараз боротися за прем'єрство, тобто працювати в такій раціональній парадигмі, тобто це абсолютно, я думаю, абсолютно безперспективно, хоча б тому, що ці люди, які приходять при владі, вони бояться, відповідно, Тимошенко. Ну, як боявся свого часу і Ющенко, як боялися інші. Свого часу Дмитро Гнатович Видрін сказав таку фразу, я її запам'ятаю, люблю повторювати цю фразу, що якщо Юлія Тимошенко очолить ЖЕК номер 304 міста Києва, то головним органом влади в Україні буде ЖЕК номер 304, він сказав. Ну, і, відповідно, це чудово розуміють і у Зеленського, і, очевидно, тому саме будуть тримати на дистанції свої стосунки із Тимошенко, хоча логіка підказувала б те, що потрібно було б піти на якісь певні союзницькі дії. Думаю, що середовище Зеленського і його політичної партії будуть намагатися адсорбувати цілий ряд політичних сил, таких як, наприклад, той самий «За майбутнє» і там «Довіру», які з ними вже перебувають у певних стосунках. Але що стосується якраз Тимошенко, будуть тримати на відстані. І тут абсолютно найрозумніший варіант, думаю, це формувати середовище третьої сили, яке абсолютно може бути цікавим, може стати цікавим на етапі виборів для значної частини виборців. Не намагатися підтримати, там, скажімо, олігархів в боротьбі проти Зеленського чи Зеленського в боротьбі проти олігархів. Не намагатися показати свої можливості, стукаючи в зачинені двері, а запропонувати свою програму, своє поле для діяльності і намагатися повернути свої втрачені у 2010 році позиції через саме формування третьої сили.